Їх цікавить духовне, а не матеріальне. Саме такі цінності у вихованців шкіл-інтернатів Донеччини. І хоча у дітей життєвий шлях ще попереду, мудрості їм не позичати. Для чоловіка важливо вибрати ціль і цінність по житті. Вона йому буде вести вперед, і він може добитися всього, що захоче. Друзі, дружба, сім'я. А моє здоров'я і іменно моя життя, яка буде впереді у мене. І це не просто слова. Коли дивишся, як відверто вихованці спілкуються з амбасадором фонду Ріната Ахметова Ігорем Пупковим, відразу розумієш, такі зустрічі потрібні підліткам. Кожен чоловік – лічність, хто може всього досягти, має якусь силу в собі. Саме за порадою звертались до ведучого каналу «Україна». Ігор не очікував такого ажіотажу. Ким ліпше бути у житті? Хтось там хоче бути перукарем, але сумнівається. Хтось хоче займатися професійно танцями, але теж сумнівається. Покоління у нас талановите, впевнене у собі, і це дуже кльово. Я у приємному шоці. Я дуже гордий, що я амбасадор фонду Ріната Ахметова. Дві спеціальні школи-інтернати приймають у себе відомого ведучого не вперше. Другий етап зустрічей з амбасадорами – це візити до інтернатних закладів. Протягом тижня і діти, і дорослі визначались із цінностями. Дуже взрослі, не по годам діти, які говорили о таких речах, о которых мы сами с удовольствием, с интересом слушали. Ринат Ахметов – человек, который душой всегда помогает детям. Мы сейчас общаемся с детьми выпускных классов, и для них очень важно выходить в завтрашний день во взрослую жизнь уверенными, сильными, понимающими свои цели, свои желания. Я бы хотел очень сильно передать Ринату Леонидовичу большое спасибо за то, что он дает возможность сделать такие встречи, он помогает молодежи и двигает их вперед. Після завершення заходу діти пообіцяли амбасадору, що дослухаються до його порад. Я согласен со всеми вашими ценностями и со всем вашим взглядом на эту жизнь. Вы реально крутое будущее этой страны. Суперсила! Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін для інформаційної програми «Дзеркало».